І ще один непростий напрямок на фронті – це Часів Яр. Про ситуацію там дізнаємося від Станіслава Бунятова, тимчасового виконувача обов'язків командира взводу роти РУПАК 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Пане Станіславе, я вас вітаю і одразу спочатку оголошуємо збір для вашої бригади. Глядачі, шановні, дуже терміново потрібен трактор для будівництва фортифікації на околицях Бахмута, Часового Яру. Давайте разом допоможімо хлопцям протистояти ворогу. Ви бачите QR-код зараз на екрані або реквізити. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу. І це абсолютна правда. Ми це вже робили. Ми знаємо, що ми здатні збирати величезні суми всі разом потроху. Так що, будь ласка, активно донатьте просто зараз. Пане Станіславе, до вас. Два слова, якщо можна, про мету збору цей трактор. Чи що це має бути? Просто трактор колісний, гусеничний? Бажаю здоров'я. Да, це трактор-екскаватор, який буде копати з часто підготовлені позиції. От, наша бригада достатньо ініціативна в своїй роботі, тому ми не покладаємось на роботу вищих начальників і самі хочемо підготувати позиції на відтяжці для того, щоб обороняти свій напрямок і для того, щоб стримувати навалу противника. Тому що зараз з фортифікаціями важкувато, тому що у нас дуже така місцевість нелегка для того, щоб копати окопи. Тому треба завчасно підготувати позиції, навіть якщо вони не будуть належати там нам, а якісь суміжні підрозділи зайдуть на ці позиції, це допоможе нам стримувати ворога на нашому напрямку. Тому прошу долучатися глядачів до збору. Збір дійсно потрібний. І збереже життя багатьом нашим побратимам. Це в прямому сенсі від цих донатів залежить життя наших побратимів та стійкість нашого напрямку. Ще одне коротке запитання. А чи є бачення, яка приблизно ціна об'єкту? Про яку суму йдеться? Там збір на 1 мільйон 200 тисяч було вже зібрано. Там ще 700 чимось зібрати залишилося. Зрозуміло. Панство, ви все чули. Будь ласка, доєднуйтеся. QR-код на екрані зараз. Будь ласка, донатьте. Просто зараз. Гривня, 2, 3, 100, хто скільки може. Це все разом допомагає. Пане Стані, так. Да, збори ми закриваємо здебільшого маленькими донатами, просто масово. Якщо кожен буде думати, що його гривня нічого не вирішить, то збір не буде закритий. Гривня вирішує. Абсолютно точно. Так. Абсолютно точно. Щодо ситуації, пане Станіславе, напередодні, дійсно, надходила суперечлива інформація щодо ситуації під Часовим Яром. З перших вуст, що називається, яка оперативна ситуація от склалася на тепер там? Так, оперативна ситуація, Часів Яр ми тримаємо. Ворог намагається обходити зі сторони переправи, з правого флангу і зліво зі сторони Калинівки. Подекуди ворогу вдається прорватися, тому що він задіє багато малих груп, які просуваються на дистанції там один від одного там 200-300 метрів, переважно роблячи це вночі. Таким чином накопичуються на точках початку штурму, а потім вже починають штурмувати там наші позиції. Так як ворога багато, не все вдається, не всі навали вдається відбувати, але ми стараємося. Робота кипить цілими днями, робимо БК, робимо збори на FPV. Тобто робота йде цілодобово, ніхто не курить, не прохлаждається, тому що ворог досить активний у нас на напрямку, і потребує рішучої відповіді, тому що ворог розуміє тільки силу. Анастасія Бобовнікова, це речниця ОТУ Луганськ, повідомила, здається, сьогодні, що деякі штурмові групи, мається на увазі ворога, забігають за канал. А от хочу вас запитати, наскільки оцей канал серйозна перешкода взагалі для ворога?
Дивіться, я скажу вам правду. Якщо брати канал рік тому, коли я ще був штурмовиком і приймав участь у штурмових операціях, от, то цей канал він був значною перешкодою для ворога, тому що він був наповнений водою. Угу. От. А так як він зараз пересох, то канал створює перешкоду на рівні протитанкового рову. Угу. От. І плюс з правого флангу там вже розрив між каналом, тому угу. ворог може там просочуватися. Тому угу. канал не є серйозною перешкодою для ворога. От. Він пересох, якби це печально не було. От. І ворог майже на рівні з всією лінією бойового зіткнення може через нього просочуватись угу. якось так. А скажіть, будь ласка, от з настанням, наприклад, осінньої негоди, там дощів, він може наповнитися? Чи це не природні причини? Ні, він, по-перше, плити вже потріскалися і угу. вже є великі. Ну, просто вода да, іде. Вона угу. просто впитується. Угу. Цей канал угу. я не набереться, тому що там і шлюзи вже зруйновані артилерією, і тому набратися йому ніяк не вийде. Зрозуміло. Панство, глядачі, будь ласка, я нагадую, що QR-код на екрані не просто так, це збір для хлопців, їм потрібен трактор для будівництва укріплень, для зведення. Будь ласка, доєднуйтеся, скидуйте. Пан Станіслав вже сказав, що в основному добивають донати маленькими сумами. Не потрібно скидати, ми не просимо у вас тисячі і тисячі. Хто скільки може, але просто нас багато. І це наш обов'язок, я підкреслюю. Поки ми не на фронті, наш обов'язок скидуватися грошима. Це не просто, це не примха. Це на збереження життя наших солдатів. Будь ласка, доєднайтеся, зробіть ласку. Пане Станіславе, ще до вас. У відкритих джерелах і в ефірі марафону подається інформація неодноразово про чисельну перевагу ворога. Яка вона, якщо можна? Які саме сили або які саме підрозділи росіяни от застосовують для штурмів? І головне, чи змінювався оцей склад із часом? Дивіться, у нас на Бахмутському напрямку переважно ті самі підрозділи стоять. Вони засилають їх на наш напрямок. Я не кажу там про Бахмут конкретної пропозиції, але на нашому напрямку, там глибоко в тилу, вони тут курсують звідси туди на турецький напрямок. От. І переважно у нас підрозділи змінюються, але так, щоб регулярно стояв один той самий підрозділ, то ні. Вони тут більше вчаться там на FPV літати, відпрацьовують там демодії, от. Ну, висувається техніка, да, але не приймає ніяких бойової роботи. Буває таке, що вони виїжджають там з Бахмуту, от, і як намагаються виявляти наші можливості вогневі, uh-huh. так сказати, визивають на себе вогонь, от, і потім знову там тікають в Бахмут. А сам Бахмут, він затягнутий дуже рибом, ці висотки, які залишились, на них стоять риби, на них сидять там мавікісти, і вони дуже добре працюють. Про чисельну перевагу, так, ворог може цілий день там в одному напрямку відправляти по 2-3 піхотинця з дистанцією 200-300 метрів. От, це там і буряти бувають, і там і росіяни, і кадирівці подекуди зустрічались. Ну, не подекуди, а вони тут стоять і також проводять роботи по диверсійно-розвідувальним, всякі роботи проводять. От, ударно-пошукові. Перевага чисельна, так, наша піхота її в рази менше, тому що у Росії є мобілізаційний ресурс, от, і є можливість зацікавлювати людей, які, можна сказати, у них дуже низький такий соціальний стан, там, і якщо в них зарплата там в п'ятерочки, той же саме, там 20 тисяч, то коли їм дають 200 тисяч за перший контракт, їм там обіцяють 500 тисяч, і там за поранення до мільйону доходять, то вони мотивують таким чином людей йти в армію. Плюс списують їм кредити, от, тому поповнення у них суттєве, і воно у них стоїть на потоці.
про закінчення особового складу в російській армії розмови ніякої немає. Тому робимо удар на дрони, тому що дрони – це найбезпечніший і найефективніший зараз інструмент по знищенню ворога. Але без мінування і без артилерії дуже тяжко, тому що в умовах поганої погоди дрони не завжди можуть виконати якісно свою роботу і подавити вогнем противника, з чим справляється дуже добра артилерія, якщо є, звісно, боєприпаси. А по боєприпасам зараз, звісно, не густо, я б так сказав. Пане Станіславе, будь ласка, якщо можна коротко, у нас менше хвилини, якщо, не дай Бог, звісно, ворог прорветься, то які можливості це йому надасть? Я не можу зараз сказати про те, що ворог прорветься, тому що... Суто гіпотетично. Суто гіпотетично. Ні, він не прорветься, я сподіваюся. Можливості, він упреться просто в Костянтинівку. І будемо тут вже... проводити бойові дії, але поки про це мови, слава Богу, немає. Ми працюємо і працюємо 24/7. Пане Станіславе, я вам дуже дякую, по-перше, за ваш час, по-друге, за вашу службу. У мене для вас добра новина, майже 230 тисяч за ці хвилини ми зібрали. І, панство, будь ласка, глядачі, це ще не все, тому що ви знаєте, що на Ютубі прямий ефір марафону, в тому числі на нашому Ютуб-каналі, це 8 годин. Трансляції. Ви берете повзунець, який знаходиться справа за замовченням, переміщуєте його наліво, шукаєте цей ефір, а зараз 18:33, дивитеся на QR-код і скидаєтеся ще. Це наш з вами обов'язок, підкреслюю я. Пане Станіславе, дуже вам ще раз дякую, вам і вашим побратимам. Це Станіслав Бунятов, Станіслав тимчасово виконувач обов'язків командира взводи роти РУБПАК 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Дякую вам, бажаю здоров'я. Слава нації! Смерть ворогам!